Слава Господу, братія і сестри. Дійсно, ці останні слова нам, нас наштовхують на такі роздуми, оце ну, при умові. Він тягар здійме і спіши до нього, прийми його любов. Якщо є тягар, якщо нема тягару, це прекрасно, це нормально, то має християнин, який без тягару. Йому легше йти і він дякує Господу, він служить в радості. Він утішається Богом, Він живе Його Словом. Сьогодні ми, якраз, всі ті, які прийшли, почути Боже Слово. В молитви цей вечірній час, вечірнє зібрання. В нас воно проходить таким чередом. Ми знаємо, звісно, обізнані багатьох. Я думаю, із нас ми багатьох наших рідних, знайомих, друзів вітали світлим Воскресінням Христовим, які відмічаються по, ну так можна сказати, християни по всій планеті. О, ну Є ексклюзивні місця, є особливі такі, знаєте, зони заповідника, де тримаються якихось своїх, ну таких поки традицій. Але суть не в тому. Суть в тому, що той, який прийшов на цю землю, який приніс вчення своє, який приніс, якщо взяти в матеріальний світ, він приніс мир і благополуччя. Тому що діє Ісуса Христа, Його вчення. Його наука, яку апостоли проповідували, яку він сам говорив, ми читаємо в Євангелії, там ну, абсолютно нема зацепки такої, щоб щось десь взяти і щоб була якась ворожнеча між людьми, щоб якась неприязнь, жорстокість, а тим більше якісь е, страждання, вбивства і так далі. вченні Ісуса Христа цього немає. Він. Мир приніс, мир мій даю вам для життя людей. А ось в духовному вимірі, в духовному світі, так як на цій планеті, панує ще і крепко діє противник Божий, в духовний світ він каже: Я приніс меч. Тобто, І висловив таку, як би формулу сказав, духовна формула, що віднині двоє навіть в одному домі, не говорячи вже про село, там, ПГТ чи, чи місто і так далі, двоє будуть проти трьох, а троє проти двох. І там він перелічує. Буде боротьба. І сьогодні, друзі, варто нам зрозуміти. І Якщо в побут, і в життя, і в ну, такі спілкування Господнє вчення приносить мир, то для того, щоб йти шляхом Господнім, треба вооружитись. Зброя нетілесна, зброя духовна, про яку він єфісянам там говорить, ми знаємо і меч, і щит. я... Буду продовжувати, але я прочитаю оці декілька віршів, де в шостому розділі зазначено, і апостол Павло в своєму післанні закликає і якби радить, як має чоловік Божий озброїтись. Для цього, для чого? Прочитаю вище, щоб було зрозуміло. Нарешті, браття мої і сестри, також, зміцнуйтесь Господом і могутністю сили Його, одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства. Проти влади, проти світоправителів темряви віку, цього проти духів злоби піднебесних. Не боротьба проти тих, хто владу тримає, навпаки, апостол, цей же апостол дає пораду, що моліться за тих, хто при владі. Наша боротьба проти не проти влади там, Квасілова, Рівного, Здолбунова, України і так далі. Ні. Не в цьому суть. Боротьба проти влади духів злоби піднебесних, проти ось того противника Божого, який антихриста виступає постійно, який хоче мобілізувати свою армію противників Євангелія. І ось християнин він має озброїтись і стояти. Проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби під небесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись у броню праведності. І, взувши ноги, в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є слово Боже. Ну і підсумок такий, він звертається до Єфесян, воно це звернення до нас відноситься християн. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час Духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. Павло тут приєднує і каже: і за мене, щоб мені дано було слово устами моїм відкрито, з дерзновенням звіщати тайну благовіствування, усякою молитвою. Брат Сережа трошки так нагадав при кінці, друзі, у нас є така домовленість, щоб нам посеред зібрання, ну туди-сюди, ми там вже ці хвилини так не зорієнтуємося, але щоб звершувати щиру молитву за те, щоб Господь вступився і явив велике милосердя над нашим народом, над нами. І хто, як не церква, має стояти в проломі? Хто, як не церква, має возвисити свій голос, має підняти, можна сказати, лице своє до Господа і просити милості. Сьогодні багато горя і біди. Сьогодні я не буду розповсюджуватись, знаєте. Бувають ось всякого роду: одні новини можуть заспокоїти, другі насторожити, треті ввести в оману якісь хвейки збити з правильної дороги, можуть бути різного роду страшилки і так далі. І цим самим дезорганізація проходить. Проходить в народі, навіть в народі Господньому. Для того, щоб. А сьогодні дуже потрібно, друзі, дуже потрібно особисто в своєму серці відчувати той мир і той спокій, сердечний мати. А це тільки один Господь може дати. Його слово, Євангелія, яку ми проповідуємо, яку ми читаємо, яка доступна сьогодні до всіх людей, хто бажає. Її мати. І сьогодні стала ця євангелька, така, знаєте, особливо меншого формату, дуже популярна, дуже популярна там, де величезна небезпека, там, де дійсно смерть дивиться в очі, де люди не просто так в ігри грають, десь за угла, там собі, пух бах як колись дітки десь бігали, а де дуже серйозно. І Господь, звісно, за цим всім споглядає. На ті запитання деяких людей не зовсім таких адекватних, які: А де Бог? А, а Якщо той Бог є, а що він допустив, а що він що? Друзі, слово Господнє нам відкриває. Господь. Людину створив за образом подобою своєю. Три єдиний Бог: Отець, Син і Святий Дух, і людину він створив як вершина свого творіння, тому що багато є творіння, багато є і різної природи і. і і всесвіт він устроєний. Ви знаєте, часом тако приходиться зустрічатися з інформацією такою. От, вчені думали так, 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 десятиліттями, століттями думали. А тут щось знайшли і каже. Міняється думка вчених, тому що воно не так, як ми думали, а воно по-інакшому. Проходить ще 10 років, знову міняється думка, тому що щось більше відкривається. І в кінці в визнає людство те, що неможливо збагнути величі і могутності. Творця, і просто не дано людині. Не дано, вона силкується. Багато дещо дано, багато дещо дійсно людині дано. І ми користуємося цими надбаннями. І якби з 50 навіть років не треба багато взяти деякі пристрої, показати дідушкам, бабушкам в 70 років, а 100 то взагалі, ну то знаєте, то взагалі. Було б щось неймовірне, тому що не вкладалось в розум. Але слово Господнє і про це говорить, буде останнього часу, буде звершуватись то друге, третє, десяте. І євангелисти нам описують. Але, друзі, ініціатор, ініціатор цього всього, противник волі Божої, противник е, Творця, і він збурює людей. Він збурує людей, а Господь, створивши людину, я продовжу цю думку, за образом подобою своєю, наділив її вільним вибором, свободною волею. Бог не як диктатор і завойовник, що він ось так завоював і примушує жити по своїх правилах, а він предложення дає, він радить, він предлагає, він показує. І вся Біблія, вона якраз цим пронизана, Вибери – Брат говорив, що дійсно є навіть і псалом такий співаємо, що і ад, і рай, вибери, вибирай. Да? Людина має право вибирати. І Господь над цим спостерігає: вибирай. Дано право, Бог радить, каже, що я раджу тобі, прийми, вибери життя, щоб жити. Тому що є два шляхи: є життя і смерть. Є дорога християнська, вона набагато вужча і, можливо, не так знаходиться в зоні комфорту, як дорога світу цього широка, і веде ну, без э, особливих обмежень і так далі. І там зовсім інші знаки. Там зовсім інші знаки. На християнській дорозі, якось на, на дорозі є знаки. Вони підказують, як поводитись при підйомі, як поводитись при спуску, як себе вести на поворотах крутих, як реагувати на те, що збоку десь вітер, як відноситись і поступати, коли вискочив на слизьку дорогу. І знаки, вони водіям. Говорять, попереджують, і Слово Господнє говорить до кожного з нас, коли через пророка було сказано до народу Божого: постав собі дорожні знаки. Постав, постав дорожні знаки і по них рухайся. Звісно, сьогодні ми люди, ну є така спокуса, є така спокуса. Знак говорить одне, хочеться десь газнути, десь проскочити, десь. Ну, хочеться. І, ну, звісно, якщо більш цивілізована країна і де там діють закони, ну, то там вони вже, як то кажуть, грошовою одиницею тебе приведуть в порядок. Раз, другий, третій, ти заплатиш штраф і вже будеш думати, чи то тобі робити обгон, чи, чи, чи помаленьку проїхати так, як потрібно. Ну, коли в духовному житті йде порушення, Подивіться, ну, Господь, я прочитаю тут декілька е, слів, декілька місць, е, віршів е, перед нашою молитвою, як я сказав, ми будемо молитись, щоб Господь просто так, в нас багато є нужд, багато різних є напрямків, е, багато різних є питань, можливо. А давайте ми оці середній молитві, як ми й домовлялися, просто призвемо ім'я Господнє щиро так, від серця. і Знаєте, ті, які мають своїх рідних і близьких, десь там в небезпечних місцях, їм не треба говорити. Їм не треба багато розказувати, їм не треба щось доводити. Вони постійно, матері чи дружини, чи брати, чи сестри, кого мають із родини десь в великій небезпеці там, в тих місцях, то вони постійно моляться. Вони постійно в такому положенні, переживанні, в тривозі. Ну, а хто. Може, так прямо немає таких стосунків, і косвенно, яка і, і зі сторони, так, а так десь далеко. Ну, то й, того треба призивати. Тому треба нагадувати, що включи, включи ось свій потенціал і смирись, прийди в такий стан, щоб щиро помолитись. Нема в тебе нужди сьогодні, а може, буде завтра. А може, післязавтра, і як тоді, і сьогодні хоче Господь консолідувати, тобто об'єднати свій народ. Господь хоче, щоб дійсно взискала кожна душа. До Господа, від церкви багато залежить. Якщо люди гріховні, беззаконні, які отримали приговор, ми знаємо за Нінєвію, ми знаємо за багато інших біблійних місць і епізодів, де нам висвітлюється, і взискали Господа і стали умоляти Його, стали призивати ім'я, Його, Господь відміняв. Відміняв приговори. Господь відміняв ті страждання, і те горе, і ту біду. Він урізав ту порцію, яка назначена була народом. Він зменшував. І сьогодні Господь хоче, щоб церква, народ Господній, ми з вами умножали молитви, ми просили Господа милості, ми вступались. Ось цю боротьбу духовну, тому що тілесно Господь показує. І коли приходиться навіть сьогодні, я мав одну телефонну розмову, і чоловік з передової, так, деякі свідчення були брату особисто розказував брат, засвідчив. То багато людей прозрівають, багато люди бачать, надіялись на одне, на друге, на, на тих. Однодумців, на соратників, на тих, які підтримують на коаліції і так далі. А коли раз, а кожна людина обманчива, і людина або й неспроможна, або вона така непостійна. І коли побачили в багатьох місцях, і він так свідчить, ми побачили, що надія на людську опору просто без... Ну, немає нема смисла, нема на що надіятись. І тоді каже, Невольно включається оцей рефлекс. Він так висловився, і взивати до Бога. І каже і не просто: це не просто так балачка, знаєте, це реальні свідчення. І каже: Бачим руку Божу, бачимо милість Божу. Господь вступається, тому що Він вірний в своєму слові. Призови мене в день скорботи, я тобі відповім. Поклич мене. Поклич до мене, я дам тобі відповідь. І це Господь особисто хоче від кожного. А хто, як не церква, має стояти в проломі. Тому ми так щиро помолимося Господу. Я прочитаю, друзі, ще пораду, яку Господь дає для свого народу, висвітлюючи деякі моменти, тут зазначено є такі слова. Ну, я читаю з своєї Біблії Третя Єздри, Я прочитаю тут декілька віршів. Значить, із, ну, я думаю, є там в реєстрі цей переклад, 14-й розділ Третя Єздри Я прочитаю з 14 віршу. Всього один вірш. 14. -й. Відпусти від себе смертні помисли. Відкинь тягарі людські, зніми із себе немочі єства і відклади в бік тяжкі для тебе помисли, і готуйся переселитися від часів цих. Цими словами, ось тут сказано, є тяжкі для нас. Помисли. Є переживання, є великі тривоги, є непорозуміння, є страх перед майбутнім, є не до кінця зрозуміли обставини. Наша душа потребує конкретності, якоїсь поради такої, зробити так і так, їхати чи не їхати, робити чи не робити, поступати так чи інакше, а що буде далі, а що як? І людина цим. Ну, виходить, навантажується і її тяжко. І тут цей вислів, що каже: відкинь тягарі людські, зніми з себе немочієства, відклади в бік тяжкі для тебе помисли, готуйся переселитися. Тут напрямок до того: час іде Божим оприділенням, все спішить до свого кінця, вся вселенна в тривозі. Я це не страшилка, це просто констатація фактів писання. І вся вселенна в тривозі. Можливо, владці не знають, як і що буде. Це не значить, що завтра, післязавтра вже, все, кінець світу. Ні. Євангелія розповідає, коли ви це все побачите, коли все це почуєте, не жахайтесь. Не шахайтеся, це тільки початок. Породільних страждань. Це тільки початок того, що Господь буде звершувати. Але сьогодні для нас єдина надія, єдине уповання, єдиний захист це довіритись волі Божій, довіритись Його Слову, довіритись Його обітницям. і Слідувати за нашим Господом, і Господь управить. Ось яку Він пораду дає в цьому ж розділі 14, 34 і 35 вірші читаю. Якщо ви будете управляти почуттям вашим, люди добрі, я перший, і всі ми, да? І впорядкуєте серце ваше, то збережете життя. І після смерті одержите милість. Бо після смерті настане суд, коли ми оживемо, і тоді імена праведних будуть оголошені і показані діла нечестивих. Ці слова говорять про те, що буде, так як сказав Господь, що людям належить один раз померти, а потім. І ось науки, теорії, тлумачення різні і розказують, що буде потім. Одні кажуть, перейде з одного виду в другий, а буде то, а буде сього. А слово Господнє говорить коротко і зрозуміло. Людині належить один раз померти, а потім а потім суд. І сьогодні, друзі, щасливі ми з вами, що ми довіряємося Господу. Бо віруючий в Ісуса Христа, на суд не приходить. Він просто переходить від смерті в життя. Якщо навіть і прийде момент, і Він залишить цю землю, Він переходить від смерті в життя. І сьогодні наша задача справді, якщо дуже тяжкі помисли, якщо якісь тягарі просто не на цьому ну, якби, Згущувати свою увагу. А довіритись Господу. Господь обіцяв і обіцяє і Його слово істинне і вірне, що Він своїх, які надіються на нього, не лишить, Він буде проводити труднощами, Він буде показувати різні моменти і переживати в житті ми будемо, знаєте, можливо, різні моменти. І, як виражаються сучасним словом, в житті будуть різні нюанси. Це таким. Якісь не зовсім зрозумілі. Але одне, що він обіцяв, то він вірний, він не чоловік. І якщо десь людська знаєте, підтримка, раз врізали бюджет, раз не можуть прийняти, раз не можуть дати, раз не постачає зброя, раз не йде, а така ж надія була, а так і ми підемо, ми зробимо. Друзі, це не в критику, а це в прояснення. І сьогодні приходить те прояснення там, туди на передову. І сьогодні Збільшується людей, які взивають до Господа, а Бог сильний, Він вступиться, Він знає, як, як провести, що зробити. І для цього є молитва церкви, молитва народу Божого. А ми з вами, якраз ті, які призвані, покликані молитись. І наша зброя це якраз ось. Це духовне, можна сказати, озброєння, це воно набагато сильніше за тілесну зброю. Молитва багато свідчень, якби стали свідчити наші браття, які там на сході десятки разів вже були, і там саме, як то кажуть, в цих. Е Місцях і скільки свідчень, що просто молитва чудеса творить, зберігає Господь, являє милість, показує руку свою. І та, казалось би, така грізна зброя, вона бездіяльна, тому що вступається Господь. Ну, а то, що звершується, то, що горе і страждання, яке люди. По своїй поведінці, по своєму спричинили, то Господь за цим спостерігає і він дивиться, хто як буде реагувати на це. І, покликавши ім'я Господнє, отримає від нього милість кожна душа. Абсолютно. Хто, так написано, всякий, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. Друзі, справа в тому, що закон сіяння і жатви він діє, нам, всім людям. І ось дивіться, слово так просто говорить, що людина посіяти пожне. Я хочу наголосити, Коротесенькович, таку істину. Сіяти ми можемо, що забажаємо. Дано право! Ніхто нікому не вкаже, ніхто нікого не примусить. Ми можемо сіяти, що тільки захочемо. А жати прийдеться не те, що ми хочемо, не те, що бажано нам. А те, що посіяли. Такий закон, він не зміниться нікому із нас. Тому сьогодні є Божий призив: сійте собі вправду, ви випожнете милість. Ми будемо молитись до нашого Господа і разом помолитися за наших діток, Часть дітей, які підуть на недільну школу на заняття. В нас так устроєно, що три групи вони будуть займатися. З половини цього до кінця зібрання, то ми і про них помолимося за них, щоб Господь благословив і покличем ім'я Господня, призвем ім'я Господнє, щоб він вступився і дав милість нашому краю, нашій країні. Помолимося,